9 ранку у спортивній залі Корделівського ліцею шикуються учні. Сьогодні останній дзвінок пролунає для 33 випускників 11 класів та 8 дев'ятикласників, каже директорка закладу Оксана Смук. Через дощ святкову лінійку проводять у приміщенні. Цього року у нас закінчує стіни нашого ліцею 33 11-класника. Із них 9 медалістів. От в цілому ми маємо ще 20 учнів, які закінчують нашу школу цього року з похвальними грамотами. Ну, в цілому результатами цього навчального року ми, в принципі, задоволені. Урочистості розпочинаються з внесення державного прапора та хвилини мовчання у пам'ять про загиблих захисників. Право подати останній дзвінок надали випускникам. Із золотою медаллю ліцей закінчила Ангеліна Кандибовська. Каже, приємно, що з вчителями та однокласниками прощаються у такій урочистій атмосфері, а не онлайн. Буду дуже сумувати, це сталося стільки подій, збулося стільки мрій. Я дуже рада тому, що ми змогли зустрітися очно, тому що минулорічні випускники не змогли провести такого свята. І це вживу просто такі емоції, неможливо просто стримати сліз. Який фах хоче здобувати, ще не визначилася. Документи, каже, подаватиме до 5 вишів. Я оприділилася більш-менш з 2 професіями. Вже буду дивитися по результатам НМТ, які отримую, куди буду подавати. Я роздумую між аграрними спеціальностями і медичними. Зі школою випускники прощаються під пісню Артема Пивоварова «Жовто-блакитне серце». Сьогодні ми не святкуємо, на жаль, тому що це не на часі, я вважаю, і маю надію, що відсвяткуємо пізніше. Зараз дощ, нема погоди. Христина Мацур – випускниця 9 класу. Вона навчання у ліцеї продовжить, а ось частина її однокласників, каже, здобуватимуть освіту за межами закладу. Планую в 10 клас, бо після 9-го нема коледжів, де беруть на професію, яку я хочу поступати. Психолог. Половина моїх однокласників іде далі навчатися, і я буду дуже за ними сумувати, бо це мої друзі. Урочиста лінійка тривала годину. Цьогоріч, як і попередні роки, ліцеїсти доєдналися до акції «Замість квітів – донат», каже Оксана Смук. На армію зібрали понад 11 тисяч гривень. Юлія Везнюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.